Ага. Поки що є тільки один тут. О. Аго. Доброго дня всім. Доброго дня всім. Доброго дня. Так, ще доєднуються люди. О, нас вже стає більше і більше. Я відразу перепрошую. Чи всі мене чують? Десь стає все більше і більше. Всі мене чують? Так, чув. Добре. А чому при цьому? Ага. Так, людей доєдналося значно більше. Ну, ще раз доброго дня, дуже радий вас всіх бачити. І сьогодні спробую вам трішки розповісти про анонсовану тему, саме про історію відеоігор, історію комп'ютерних ігор і, власне кажучи, чим вона цікава і чи може вона взагалі бути історією. А, люди ще доєднуються. І якщо це може бути історією, то наскільки вона глибока від нас? В першу чергу хочу вас от запитати одне: а ви взагалі любите грати? От ті, хто доєдналися до чату, любите грати в комп'ютерні ігри? Так. Так, якщо любите, то напишіть, мабуть, в чат. Можливо, можете і в загальний, не особисто мені. І напишіть, які ігри ви, власне кажучи, любите. Тут відбувається. Цікаво просто довідатися, власне, ваші смаки. І, да, Apex Legends. Не скажу, що неочікувано. Не скажу, що неочікувано. Fortnite. Ну, я вже, мабуть, занадто давно граю в ігри, що, прямо зараз граєте. Добре. Зрозуміло, що до нас доєдналися виключно ті, хто, GTA це класика, звісно. Що до нас доєдналися ті, хто їх дійсно любить і в них грає, і навряд чи буде піддавати сумніву взагалі цінність ігор як явище і те, що вони є частиною власне нашої культури, взагалі власне частиною масової культури сучасності. А тепер наступне питання. От як ви думаєте, наскільки це давнє явище? Іграм там 10 років комп'ютерним, взагалі відеоіграм 20, там, можливо, більше. Як ви думаєте?
Так, які цікаві люди додаються в чат. Хтось має якісь власні думки на тему того, наскільки ігри давні явище і цікаве явище? Ми в чаті всі пишемо. Я бачу. 200 років, 20. Ой, люди все додаються, додаються. Не дуже давно. Ну, є ще варіанти, да, 200 років, 20 років. Кожен з цих варіантів, звісно, цікавий, але... Так, як тут... Так, звісно, мене цікаво бачити, але... Да, я перепрошую, треба розібратися, як поділитися. Як поділитися відеоекраном. Так, я перепрошую. А зараз видно презентацію чи ні? І ні. Не видно? Ні, не видно. Дивно. У вас хороший цей. Хороше тло. Щоб зробити демонстрацію екрану, треба клікнути на зелену кнопку там. А, ось. А що? Добре. Презентацію. Отже, насправді 20 років і 200 років для відеоігр це є, ну, така не зовсім правильна, це помилкова думка. Але явище це умовно сучасне. Тобто це явище, яке з'явилося у 20 столітті, і власне поява і верховий його розвиток, він безперервно і безмежно пов'язаний власне із технічним прогресом 20 століття. В першу чергу з розвитком електроніки. Єдине, я хочу дуже зауважити, я думаю, з наших занять ви добре вже запам'ятали, що нічого не береться з пустоти, так? Відповідно, що було прабатьком комп'ютерних ігор, як ви думаєте? Тут і чат, власне кажучи, побачив. Ігри на вулиці. Майже. Майже. Прабатьком була ось така техніка, це ще 20-30 роки минулого століття, якраз перед початком Другої світової війни. Хтось з вас пам'ятає, Windows XP була така гра пінбол? Ну от, власне, насправді це в першу чергу була механічна гра. По суті своїй, це був прародич всього того, що ми маємо зараз. Потім, як ви можете бачити на фотографії, вже тоді з ними пробували боротися. Ситуація радикально змінюється після... Ситуація радикально змінюється після Другої світової війни, коли з'являються перші комп'ютери і так чи інакше з ними починають пробувати щось робити. Зрозуміло, з'являються вони не для того, щоб ви могли погратись в ігри і щоб ви могли там, знищувати віртуальних опонентів. Створюють їх в першу чергу для вирішення проблеми великих і потужних обрахунків. Були вони, як ви бачите, по знімку гігантськими, коштували вони теж гігантські гроші. І відповідно, як ви розумієте, дозволити кожен собі гратися на такому комп'ютері просто не міг. Але парадокс, що саме повоєнний час, тобто 20-30 роки, це момент, коли... Так, це дивно, що звук місцями з'їдається.
Це момент, коли, власне, перші ігри з'являються на цих комп'ютерах. Яке їхнє призначення? Призначення насправді дуже просте. В першу чергу це демонстрація можливостей, а в другу чергу це аналіз різних логічних задач, які цей комп'ютер може виконувати. Як ви думаєте, які, власне, перші ігри могли зреалізувати на таких комп'ютерах? Ну, маємо таку, яку маємо. Мені здається, що проблема в зв'язку з моєї сторони. У мене нормальний інтернет. Ну, калькулятор — це головна гра, можна назвати насправді. Да, в першу чергу це логічні ігри. Це хрестик-нолик, це морський бій, це різні математичні задачі, які там можна якось було. Це трохи пізній винахід. Я розповім про нього, якщо захочете. Тобто це ті речі, які могли, власне, продемонструвати працездатність цих великих мейнфреймів і те, що мільйони, які вони коштували, вони були витрачені, скажімо так, не просто так. Це сама зоря комп'ютерних ігор, при тому, як ви розумієте, таких комп'ютерів було небагато і грати в ці ігри теж могло дуже небагато людей, насправді. Тобто, в першу чергу, ті, хто з ними працював. Перша спроба, як вважають, створити безпосередньо комп'ютерну гру масову, це був 1959 рік, це була гра Tetris для двох. Я думаю, ви вже здогадуєтесь з назви, в чому полягав її геймплей. Якщо хочете, можу показати вам невеличке відео. Можна намалювати про екран? Тобто, з нашої сучасної точки зору, він був, м'яко кажучи, дуже захопливий. Але це перша гра, яка розроблялася саме як гра, а не як просто якась демонстрація можливостей. Інша справа, що, знову ж, обладнання, на якому воно базувалося, бачите, от цей круглий екран. Здогадайтесь, з якого пристрою це взято? З мого комп'ютера. З локатора. Ні, ну майже якби суть та сама, що в локаторі, це осцилятор. Пристрій для тестування всяких, власне кажучи, компонентів електричних. Тобто гра була дуже складна, дуже дорога в виготовленні, вона не була зрозуміло масовою, але при всьому цьому це перша дійсно відеогра, яка була створена саме як відеогра, а не як демонстрація там потужності комп'ютера. Наступна гра, яка безпосередньо була вже на комп'ютері, це Space Wars. Це 1962 рік. Це гра, геймплей якої полягав виключно в тому, що кораблик літав в космосі, знищував ворогів, розстрілював астероїди. Бачите, що так само подібний круглий екран осцилографа, але вона працювала на одному з перших масових великих мейнфреймів, це PDP-11. Тобто, щоб ви розуміли, для запуску цієї дуже простої гри потрібен був ось такий комп'ютер. Як ви думаєте, я написав знизу, на сучасні гроші такий комп'ютер коштував понад мільйон доларів. Тобто вражає, да, сума, яку треба було затратити, щоб пограти в першу, по суті, перших комп'ютерних ігор, так? Там якісь коментарі в чаті пишуть. Зрозуміло, що це бар'єр був якби просто непереламний, гігантська кількість грошей, ну, м'яко кажучи, нереальні суми, на яких потребували всі ці комп'ютери. Але відбувається дуже така цікава трансформація саме в першій половині, всередині 70-х років. Коли з'являються значно простіші відеоігри, тому що на зміну ось такій електроніці, на зміну лампам, приходить нова технологія. Це
мікросхеми, в першу чергу це транзистори, і потім мікросхеми. І що відповідно відбувається? З'являється перше покоління з таких відеоприставок, це який початок, власне, середина 70-х років. Ігри на них виглядали, ну, м'яко кажучи, не дуже вражаючи, тобто це той самий пінг-понг і... так, я перепрошую, але я зараз почну трошки прибирати заняття людей, які занадто нестримно малюють в чаті, не малюють на екрані. У нас за це з уроку зразу виганяють. Ну, я, ви знаєте, що я людина достатньо демократична, але, будь ласка, не малюйте. Тобто, цілий цей виток розвитку, він до кінця 70-х доходить до моменту якого? До того, що ці відеоігри, в першу чергу приставки, вони стають достатньо масовими. Тобто більшість, як, принаймні в Західному світі, тобто в Америці, в Європі Західній, майже в кожній домівці з'являються відеоігри, плюс це золота доба аркадних автоматів. Тобто те, що ми зараз не можемо уявити, але як одна з форм таку масового відпочинку – це аркадні автомати з різними такими простими відеоіграми. Зараз я спробую вам показати, як виглядав геймплей цих відеоігр. Знову ж, як ви бачите, з нашої точки зору не дуже вражаючи. Бачите, не дуже вражаючи, але при цьому це дійсно була золота доба, тому що це була розвага небачена до цього, і саме головне, вона вперше саме в 70-х і до початку 80-х, вона вперше стала масовою і доступною. Що в цей час відбувалося на комп'ютерах? Як ви думаєте, тут це був момент великого такого прогресу технічного, чи там різкої появи яскравих вражаючих ігор? Я чекаю на ваші відповіді в чаті, якщо що. Так, ви абсолютно праві. Тобто комп'ютери в цей період, вони, це ранні роки, по суті, розвитку комп'ютерів, вони в цей час створюються не для ігор, вони створюються для роботи, для математики, для обрахунку самих різноманітних задач і для введення баз даних і тому подібне. Тобто ігри 70-х років виглядали ось так. Тобто це просто текстові якісь квести, це ігри, які пов'язані з веденням команд з клавіатури, і єдине, що дійсно могло бути яскравим в цій грі, це виключно ваша фантазія. Натомість телевізійні приставки, аркадні автомати в цей період, при всій, з нашої точки зору сучасної якби, примітивності, це було масове, яскраве, цікаве явище. Так тривало до 83-го року, коли відбулася велика криза золотої ери комп'ютерних ігор. Це дуже дивна ситуація, насправді. Пов'язана вона була з чим? За майже 10 років ринок було насичено. Чогось технічно нового і яскравішого на той момент розробники запропонувати не могли просто.
І в 83-му році на Різдво, Різдво це такий на найбільший період покупок, коли всі виробники стараються випустити свої ігри, щоб їх купили як подарунок, і що це буде момент максимального збуту, було випущено гру «Екстра Терейн», от ви її обкладинку бачите, рештки цієї обкладинки, власне, на знімку. Вона виявилась максимально неуспішною. Було виготовлено мільйон з чимось картриджів, а придбано там декілька десятків тисяч. І це момент, коли це покоління консолей, це покоління відеоігор, яке пережило там менше 10 років верхового розквіту, дуже різко занепало. Паралельно з цим 80-х, що відбувається? Це вже 80-ті роки. Це цікавий, до речі, знімок. Парадокс, що криза відеоігор породила певну екологічну катастрофу, тобто мільйон чимось цих непроданих картриджів було вивезено і закопано на великій помийці десь на півдні Америки. Що відбувається в 80-х паралельно з цим? Тобто класичні ці консолі, які ігрові, які на той момент існували, вони стають різко нікому не потрібні, застарілі, нічого нового до них не з'являється. В цей же час в першу чергу японські корпорації створюють нове покоління приставок з більш вражаючими графічними можливостями, з більш вражаючими звуковими можливостями. Тобто новий виток технологій дозволяє робити більш складніші і більш цікавіші ігри. З іншої сторони, в цей період з'являється ціла серія нових потужних комп'ютерів. В першу чергу, завдяки появі нових мікросхем, знову ж таки, розвитку нових технологій. Я до цього ще повернусь. А 80-ті – це наступна така золота доба 8, а потім 16-бітних ігор. Тобто, спробую вам трішечки показати саму класику цього періоду. Що це за гра? Кубер, там же знизу підписано. А. Виглядає складніше за попередні. Такі ж самі карти. Тільки з ральфами. Я думаю, всі ти знаєш. Старшого. Знає. Зараз по цій грі зробили хорор. Це теж класика 80-х. Ну, це я теж, я думаю, всі це знають. Маріо! Тобто 80-ті це дійсно це такий цікавий виток, коли технології дозволили робити ігри складніші, скажімо так, відродити інтерес до них, тому що це вже не виглядало так плоско, як ігри 10 років тому, і так, ну, одна. З іншої сторони, 50-ті це випадки комп'ютерів в розвитку. Відповідно, комп'ютери перестають бути просто коробкою, яка показує. На комп'ютерах з'являється графіка, з'являється звук, з'являється купа всього іншого. Що, відповідно, можна було робити, знову ж таки? Можна було грати в ігри. Сама цей розвиток 8-16-бітних консолей доходить аж до 90-х років. 90-х що відбувається? 90-ті – це самий такий пік розвитку ігрових консолей цих поколінь. Відбувається так звана велика битва, коли два японські виробники, вони починають між собою конкурувати найбільше. І знаєте, що вражає в цій історії? Там була кривка. Що вражає в цій історії з битвою, та куди вже ближче? Що вражає з історії цих битви 90-х? Так, як тут зам'ютити тих, хто балакає? Балакає на фоні.
Так, так краще чи ні? Добре. Що відповідно відбувається? Відбувається велика війна маркетингу, реклами, бюджетів і тому подібного, але закінчується вона тим, що в битві двох титанів Nintendo і Sega Genesis, які конкурували між собою за те, щоб робити найкращі приставки, переможцем виходить знову ж таки той виробник, який створив найкращу і найбільш цікаву, найбільш влучну технологію. Саме знайомо, це точно знайомо вам всім приставка Sony PlayStation. Чому? Тому що вони зробили її найбільш потужною, вони зуміли зробити її на новому носії, не на картриджах, як попередні часи, а зробити її на компакт-дисках і виготовити її, мабуть, найбільш масово. Взагалі, перший PlayStation — це, мабуть, одна з наймасовіших електронних розваг, створених за всю історію людства. Що ще в цей час відбувається? В цей час відбувається дуже цікава теж зміна. Це поява 3D-акселерації, власне, в 90-х починається епоха 3D-комп'ютерних ігор. Притом, тут дуже цікавий момент, який пов'язаний з чим? З тим, що, по суті, своїй саме потреба створювати весь час якісь складніші, якісніші, цікавіші 3D-ігри, це стимулювало розвиток технологій для, власне, забезпечення цих 3D-ігр. Як ви думаєте, от, на що це могло посередковано впливати, на вашу точку зору? Ну, я можу один банальний приклад навести. От частина учасників чату тут вставляє за до себе ці віртуальні фон. Тобто, як це не дивно, але комп'ютерні ігри сприяли розвитку технологій як таких. Тобто, це відеоакселерація, це і редагування відео, це і вся та комп'ютерна графіка, яку ми бачимо в сучасних фільмах, які дозволяють там знімати на зеленому тлі любі самі фантастичні сюжети. Все це з'являється саме завдяки 3D-акселерації, завдяки цьому великому страху кінця 80-х, початку 90-х років. Другий момент — це, звісно ж, ширення всього цього форми проведення часу і в масовість цей період пов'язано з тим, що комп'ютери в 90-х перестають бути виключно складним і дорогим професійним інструментом, з'являється достатньо багато масових комп'ютерів, відповідно, це дозволяє гратись на них ігри. І тут, насправді, ніхто вам ніколи не скаже чітко, чи, власне, поширення комп'ютерів поширило ігри комп'ютерні. Тобто багато комп'ютерів, можна грати з них. Чи це зворотна ситуація? Дуже ймовірно, що, власне, можливість придбати комп'ютер і грати вдома в самі різні ігри — це одна з причин такої швидкого переходу цивілізації в комп'ютерну добу, в якій ми всі зараз з вами живемо. Ну і третій дуже-дуже цікавий момент, він, власне, з точки зору історії, пов'язаний не з комп'ютерами, а з тим, як змінюється покоління. Як ви думаєте, чому в 90-х ігрові приставки, комп'ютерні ігри і вся форма розваги стала різко масовою? От які у вас є думки на цю тему? Можу дуже просту відповідь насправді показати. Дивіться. Ті люди, які в своєму дитинстві в 70-х чи 80-х грали в ігри, там, в аркадних кабінетах, вдома на цих першому поколінні приставок, вже через буквально 15-20 років вони самі стали дорослими, у них з'явилися діти. І для них це вже було абсолютно звично, тобто та форма розваги, яку вони бачили з дитинства, вони нею ж, власне, розважали себе через
себе чи своїх дітей через 15-20 років. Ну і, власне кажучи, ми підходимо майже до фіналу історії технологій, того, як комп'ютерні ігри з'явилися, аж ніяк насправді ні звідки поширились. Та наступний виток. Як це впливало на технології? На слайді дуже показовий пристрій, тобто це процесор. Зараз я когось забаню, звідси. Не буду, поки буде демократом. Отже, це процесор, створений в 80-х роках. Створювався він для доволі... Ну, ні. Це дуже помилково казати, що фізичні ігри стало нецікаві. Ну, дивіться банально на те, скільки грошей заробляють футболісти, заробляють там люди, які баскетболом займаються, бейсболом чи боксери, вони все ще цікаві. А комп'ютерні ігри – це не є заміна фізичному спорту, це абсолютно нова форма проведення дозвілля насправді. Але дайте я продовжу все-таки про цей процесор, який я показую. Тобто ви бачите простеньку синю мікросхему, так? Створилась вона для дуже прозаїчних технічних задач, для Space Shuttle, для керування атомними балістичними ракетами. Але, знову ж таки, нова технологія, яка з'являється в 80-х, дає старт розвитку і супутніх технологій. В першу чергу, як ви розумієте, для Space Shuttle чи для ракет їх було потрібно не так багато, натомість в самих різноманітних комп'ютерах, аркадах і іншій техніці 80-х і 90-х років ця мікросхема використовувалась масово. Як це не дивно, але ця маленька, вона за розміром буквально 4 см коробочка, вона стала першою основою для не одного покоління геймерів 80-х і 90-х років. А з іншої сторони, знову ж, ключовий момент. Технології впливають на розвиток, на покращення якості відеоігор і на такі величезні зміни в тому, як вони виглядають. Але чи не може бути таке, що потреба в якісніших іграх, в більш складніших графіці, в більш там, динамічнішому геймплеї чи сюжеті породжує розвиток нових технологій? Я вам вже трішки розповів про 3D-графіку. Це самий-самий показовий момент, насправді. Наступний теж важливий момент. Комп'ютерні ігри, при тому, мабуть, ледь не з самого моменту їх появи, вони перші розробники, вони сприймались виключно як форма розваги. Бачите такий смішненький скріншот знизу про смерть від дизентерії. Одна з перших і, мабуть, наймасовіших ігор американських 80-х років – це Oregon Trail. Це гра, яка розповідала про конкретний історичний факт, власне, конкретний момент історії Сполучених Штатів Америки. Це заселення Західного узбережжя і про ті каравани людей, які рухалися через весь континент в пошуках нової території і нових місць для проживання. Ну і всі ті складнощі від нападів індіанців, від хвороб, від там бур і тому подібного, це все розповідалося в ігровій формі. Це один з найперших, але, мабуть, самих таких красивих і вражаючих прикладів про те, що комп'ютерні ігри не сприймалися ні в момент їх появи, ні зараз, виключно як форма розваги. Це так само може бути, і може бути достатньо якісна форма освіти, там, і історичної, і не тільки історичної. Ще з цікавого, це у нас час уже підходить до фінішу. В 90-х, 2000-х комп'ютерні ігри стають також достатньо масовим культурним явищем, щоб викликати різні скандали і суперечки. Дуже показовий скріншот, місія з одного з шутерів 2000-х років, який викликав навіть дипломатичний скандал в Російській Федерації. Ну, там момент цієї місії в тому, що гравець може опціонально розстрілювати беззбройних росіян.
показовий приклад того, що, здавалось би, віртуальна розвага може викликати абсолютно невіртуальні суперечки. Ну і врешті-решт, одне з тих питань, яке я ставив в анонсі лекції, чи можлива професія цифрового археолога? Ви всі знаєте, що археолог – це людина, яка там досліджує фізичні пам'ятки, копає в землі і вивчає те, як жили давні люди. Ну так, ви праві, шахи, шахи – це один із прикладів. Насправді, комп'ютерні ігри є достатньо складні і добрі для розвитку мозку, для розвитку логіки, для розвитку координації, купи-купи всього іншого. Отже, цифровий археолог, що це таке і чому, можливо, це професія не те, що майбутнього, а та, яка вже зараз зароджується. От ви бачите по презентації, що за 60 чимось років ігри пройшли достатньо великий шлях розвитку для того, щоб стати там тим самим GTA чи Fortnite, в які ви граєте. Тобто ви бачите, що історія ця хронологічно коротка, там трошки більше півсотні років, але при цьому вона дико насичена самими-самими різними явищами. Як ви думаєте, важко от зафіксувати банально і дослідити ті ігри, які були 30, 40, 50 років тому? Давайте я навіть зроблю анмют ол. І хто з вас думає, що це так, то хай скаже. Ти або дивишся, або ні. Хто з вас якісь думки має чи ні? Ага. Ніхто не готовий на камеру. Добре. Я тоді спробую трішки пояснити, як це виглядає. Дивіться, цифрова ера, вона не така, як передні періоди історії. Тобто значна частина всієї електронної спадщини, вона існувала виключно в цифровому вигляді для комп'ютерів, які часто або вже не працюють, або їх неможливо запустити, для якихось абсолютно давніх технологій, які вже давно не актуальні. І як це не дивно, щоб відтворити якісь цікаві цифрові явища, які існували ще там 20 років тому чи 50. Інколи це достатньо нетривіальна задача. Дуже ймовірно, що для того, щоб зафіксувати і зберегти все це ігрове, в першу чергу, надбання минулого, потрібно створити нову професію. Так умовно зараз називається цифровою археологією. Нам зараз, ну, це здається, мабуть, трішки дивним, так? Але насправді історія відеоігр, історія комп'ютерних ігор – це предмет вивчення істориками, принаймні в декількох західних вузах, в першу чергу в американських. Існує, я от якраз перед заняттям дивився, 8 чи 9 тільки великих в Європі, в Штатах музеїв відеоігр і музеїв, власне, комп'ютерних. Навіть великі музейні інституції, як Museum of Modern Art і ще один американський музей, вони уже ще майже 10 років тому робили перші виставки, які присвячені історії відеоігр як явища. Тобто, в принципі, можливо, якесь доволі близьке до нас уже покоління істориків, можливо, навіть хтось із вас, власне, і стане цим діджитал-археологом і буде вивчати минувше відеоігр. Ну і на сам кінець дуже таке своєрідне питання. Я знову ж таки включив. Як ви думаєте, а можуть відеоігри бути формою сучасного мистецтва? Можуть, вони можуть бути, якщо це ж теж мистецтво, яке зараз відбувається, так що вони можуть бути. А поясніть, як би, чому ви так думаєте? Що у вас в основі цієї вашої думки? Так, звісно, у них там звук який. Ні, я можу, звісно, але це було слишком. Ну, у вас чується стрігіть, що ви... Ну, звісно, це було слишком.
Підніміть, будь ласка, руку, хто готовий сказати, що він думає на це, яку відповідь він має на це питання. Ну, тобто всі готові сказати, всі кажуть, що можуть, звісно, але аргументувати ніхто не буде. Ага. Олександр. Та, слухаємо вас. Ну, дивіться, щоб умовно написати книгу, треба придумати гарний сюжет і класно його описати. А для того, щоб зробити гру, потрібно придумати сюжет, зробити персонажів, зробити світ, потім все це написати код, і потім преподнести все це так, щоб навіть дитині було зрозуміло. Ну, бачите, от ви зайшли з точки зору того, як вони виготовляються, так? А давайте задумаємось трішки про інше. От ви пам'ятаєте, принаймні частина з вас, наше заняття про мистецтво і про первісне мистецтво. Дуже ймовірно, що сучасні комп'ютерні ігри – це просто одна з форм більш якби, інакших, але теж мистецтво. Тобто, в чому різниця між відеогрою, наприклад, і фільмом? І той він має сюжет, він має там якусь графіку, якісь спецефекти, героїв і тому подібне. Але комп'ютерна гра, вона є інтерактивною. Тобто це частина, принаймні, з них, їх можна сприймати з точки зору фільма, але фільма, в якому ви не просто дивитесь, що відбувається, а приймаєте в цьому безпосередню участь. Усією драматургією, всією складністю сюжету, всією там глибиною неоднозначністю персонажів і тому подібне. Тобто, ну, в принципі, так, мабуть, це є одна з форм мистецтва, яке рано чи пізно, я думаю, більше того, що рано стане такою самою частиною, прийнятною абсолютною частиною розваги, які нам доступні. Ну і, власне кажучи, це все, що я хотів сьогодні так більш-менш лаконічно розповісти, щоб встигнути. Я не знаю, чи навряд чи це було. Смотри, показав тобі? Я знаю, як достав. Це навряд чи було таке, хоч якось глибока розповідь, це краще така вкрай поверхнева розповідь про ігри як явище і про історію. Сподіваюся, хоча б когось з вас переконав в тому, що нічого в них в іграх поганого немає. Ну, саме головне, що вони займали весь вільний час і ви мали час на ніки, не менш важливість для вас заняття. Я зараз вимкнув всім звук. Якщо у вас є ще якісь питання, ви хочете щось сказати, можливо, потрібне, я з радістю вас послухаю. Має хтось ще ж якісь інтереси? Щось сказати? Дякую за урок. І вам дякую за урок. За урок, до побачення. І я наостанок хочу одне сказати. Я дуже радий вас всіх бачити. Частину з вас я вже і забуду скоро, як ви виглядаєте. І у вас є бажання. Дякую за урок. Чудовий. Дякую. Якщо у вас буде бажання, то коли в нас відновляться заняття, я принесу вам до побачення. Генератор, який спробує показати, як ті чи інші старі ігри виглядали. Я хочу запитати, мене чутно? Дякую за увагу і до зустрічі вже. Мене чутно? Мене чутно? Так, чути. А що ви хочете сказати? Оце хтось розказував те, що створити світ. Ось дивіться, Майнкрафт, Моджанг. Ви заходите в світ Майнкрафта, то цей світ безкінечний. Як його можна безкінечно створювати? Він не безкінечний, насправді. Ну і а то Майнкрафт. Дуже погано чути.
Добре, ще раз дякую і гарного вечора. Сподіваюся, ви будете грати в гарні комп'ютерні ігри і цікаво проводити свій час.